щеплення. Через скуплений сертифікат чоловіку відмовили у вакцинації. Хто понесе відповідальність? Рибне протистояння. Франція та Великобританія не можуть поділити рибу в Ла-Манші. Чим закінчиться конфлікт? Тривожні дзвіночки. Через високі європейські ціни в Україні без газу можуть залишитися лікарні та освітні заклади. Як зимуватиме Україна? Вибухонебезпечні Канари. Вулкан Кумбре-В'єха вивергається вже понад 2 тижні. Лава знищила вже понад 1000 будівель. І коли вулканічна активність вгамується? «20 в Україні» – це подробиці на Інтері у студії Юрій Бібік. Доброго усім вечора. Покарання за смерть українця. У Польщі звинувачення висунули 9 підозрюваним. Серед них лікарка, правоохоронці та працівники ветверезника. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаю, у липні правоохоронці затримали українського заробітчанина Дмитра Никифоренка. Хлопцю було 25 років, він був на підпитку. Дмитра відвезли у ветверезник і влаштували справжні тортури. Душили, труїли газом, били кулаками та кийками. Після цього він помер. Обставини його смерті викрили журналісти. Вони оприлюднили кадри з відеозапису. Нині справу розслідує польська прокуратура. Траур у Грузії. З-під завалю будинку у Батумі стали тіла ще 2 людей. Кількість загиблих зросла до 8. Я ж нагадаю, напередодні у самому центрі грузинського міста обвалився один із під'їздів багатоповерхівки. У цій частині дому було 15 квартир. На місці працюють надзвичайники та медики. Там досі тривають рятувальні пошукові роботи. Поки врятувати вдалося лише 2 людей – дорослого і 6-річну дитину. Спалах поліомієліту на Рівненщині. Діагноз підтвердили у 1,5-річної дівчинки та ще у 6 її братів та сестер. У регіоні оголосили надзвичайну ситуацію, почали масштабну кампанію з вакцинації проти поліо. Щеплення отримують усі діти віком до 5 років. Де могла заразитися дитина, нині встановлюють епідеміологи. Підозрюють, що вірус завезли з сусідньої України. Звідки саме, знають і розкажуть мої колеги. Надзвичайною ситуацією біологічного характеру визнали випадок поліомієліту у дівчинки з Рівненщини. Цей випадок є однозначно пов'язаний з завозом саме на територію України, оскільки з квітня 2016 року Україна не використовує тривалентну вакцину, яка ну, у тому числі містить саме поліокомпоненти другого типу. Цей штам, він є афгансько-пакистанського походження, який зараз циркулює в Таджикистані. Нагадаємо, діагноз поліомієліт у дитини підтвердили кілька днів тому. Дівчинка проживає у багатодітній родині в селі неподалік Рівного. Коли малече відняло ноги, батьки звернулися до лікарів. А ті підтвердили – параліч спричинив поліовірус. Почалося з одної ножки, то вона гірша. А та, що пізніше почало захворювання, то та й краще відновлюється. Але у дитини ще попереду не один курс відновного лікування, реабілітація. Дівчинка не була вакцинована, як і її брати і сестри, пояснюють медики. Під час обстеження сім'ї небезпечний вірус виявили ще у 6 дітей. У них винайдений аналогічний штам поліовірус другого типу. Ну, принаймні, вони зараз почуваються здоровими. Зазвичай параліч трапляється у однієї дитини з 200, яка має цей вірус. У Рівному екстрено скликали комісію і вирішили провести додаткову кампанію з імунізації від поліомієліту. У МОЗі зазначили, це вимушений крок, щоб захистити дітей від інфікування. Адже цього року планові щеплення отримали лише половина малюків. Вакцинації вакциною ІПВ будуть підлягати усі діти віком до 5 років включно, незважаючи на те, чи були вони вакциновані раніше, чи не були. Такий додатковий раунд імунізації буде переважно сфокусовано первинно на рівень тієї об'єднаної територіальної громади, де було зафіксовано цей випадок. І в подальшому буде ще додаткових 3 раунди імунізації для усієї території області. Епідеміологічні заходи триватимуть в області впродовж 3 місяців. У цей час невакцинованих дітей не допустимо. Пускатимуть до навчання. Ті, що є вже у вогнищі, перебувають, тим заборонено відвідування, а також ті, які, ймовірно, були в контакті, тим заборонено відвідування навчальних закладів. Відомо, що діти з інфікованої сім'ї нещодавно відпочивали на Закарпатті. Там теж нині працюють епідеміологи, обстежують усіх контактних осіб. Після того, як отримають результати лабораторних досліджень, знову збереться комісія, але вже на державному рівні.
Тоді й вирішать, чи імунізуватимуть додатково від поліо усіх маленьких українців. Ярина Марків, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Між тим, майже 16 тисяч людей захворіли на коронавірус за минулу добу в Україні. Одужали 5,5 тисяч. 250 пацієнтів померли. Антилідери за кількістю нових випадків. Одещина, Дніпропетровщина та Львівщина. Щеплення проти ковіду за добу отримали 150 тисяч українців. Усього вакцинували 13,5 мільйонів громадян. Небезпечний постковідний синдром у дітей у Сполучених Штатах зафіксували всплески побічних явищ після коронавірусу. У малечі вражаються різні частини тіла – серце, легені, нирки, мозок і навіть шкіра. Подекуди виявляють запалення очей або органів шлунково-кишкового тракту. Лікарі зазначають, потенційно це може бути смертельно. Найчастіше таке ускладнення спостерігається у дітей від 6 до 11 років, та поки що, за словами фахівців, кількість випадків мізерна. Клінічні дослідження вакцини від коронавірусу уперше проводять в Україні. Йдеться про новий препарат з Китаю. Нині розробник випробовує його у 5 країнах світу. Українцям, які щепляться цією вакциною, обіцяють трохи більше 9 тисяч гривень. А ще учасників цього дослідження будуть страхувати до 30 тисяч євро на випадок відповідних ускладнень після цієї ін'єкції. Більше про клінічні дослідження в нашому матеріалі далі. Це інактивована, це не є жива вакцина. Цей експериментальний препарат сюди в лікарню Рівного привезли з Китаю. Там вакцина пройшла необхідні перевірки, а зараз остання черга випробувань. Подвійне сліпе дослідження. У ньому беруть участь добровольці за гроші. Будуть мати 8 тисяч гривень після двох вакцинацій, а також ще 1300 гривень на доїзд. Із сотні флаконів препарату половина – це вакцина, інша половина – плацебо, тобто індиферентна речовина, така собі пустушка. Ні пацієнти, ні координатори, ні лікарі-дослідники, ні медична сестра, ніхто не знає, кому ми вводимо вакцину, а кому ми вводимо плацебо. Та перед тим, як робити укол, добровольців обстежують. Перевіряють на коронавірус, ВІЛ, визначають рівень антитіл, розповідає головна рівненська дослідниця Світлана Бойчук. Лікарка, як і п'ятеро її колег та медсестра, пройшли спеціальні курси. Коли пацієнт вже обстежений, ми його рандомізуємо в системі, все в комп'ютері, все в систему вводиться, система видає номер, тоді медсестра, яка має до цього доступ, він закривається на ключ, відкриває, бере. А далі людині роблять укол. У Рівному щепили вже 6 добровольців, ще 30 пацієнтів на черзі, а загалом охочих близько сотні. Головна вимога – бути повнолітнім та невакцинованим. Олена каже, підставила б і своє плече, але вона вже давно протиковідну ін'єкцію зробила. І Pfizer, і Moderna десь мали теж на комусь перевірити. Так, я б пішла, напевно, що не із-за грошей, а із-за того, що, ну, хай буде 5G. Та більшість людей у Рівному про випробування нової вакцини з Китаю чують уперше. Перший раз чую від вас взагалі. Звичайно, що відмовився. Чому? Я ж не підопитний кролик. А от кияни про випробування вакцини знають, але думки щодо її безпечності і тут різні. Після якої, звісно, производителя цієї вакцини і хто організовує таке мероприятие, ну, я б взяв би з удовольствием. Це підозріло. За що саме платять? За те, що ми вакцинуємося недостатньо дослідженою вакциною? Чи що це за експеримент над людьми? Ну, я би не довіряла. Головний лікар київської клініки, в якій випробували китайську вакцину вже з півтисячі добровольців, каже, це не експеримент, а наукове дослідження світового рівня. І Україна в такому проєкті бере участь уперше. Усе погоджено із Міністерством охорони здоров'я. В червні 2021 року є наказ Міністерства охорони здоров'я про початок цього дослідження, є перелік закладів, їх, якщо я не помиляюсь, 12 чи 11. Загалом Україна – одна з 5 країн, де випробовують новий препарат. Планують залучити майже 30 тисяч учасників, із яких 10 тисяч – українці. Це дуже круто, коли клінічні випробування заходять в державу. В Україні на 100 тисяч населення є 4 клінічних випробування. У Швейцарії – 70, у Штатах – 40, Франція, Німеччина – 30. Тобто
відчуєте різницю. За учасниками лікарі спостерігатимуть рік. У цей період вони можуть робити необмежену кількість ПЛР-тестів і матимуть страховку на випадок ускладнень. Поки що, до речі, таких не зафіксували. Сніжана Сидорук, Ярина Марків, Микола Василюк, В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал «Інтер». Вакцинувати вакцинованого. У Миколаєві чоловік вимагає щепити його проти коронавірусу. Та йому відмовляють, адже за даними електронної системи він вже отримав обидві дози цієї вакцини. Виявилося, що відповідні документи чоловік просто купив. Чи понесе тепер відповідальність та чи зможе захистити своє здоров'я, дізнавалися мої колеги. Представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини Вадим Жепало розповідає про поневіряння свого клієнта. Той зателефонував і поскаржився на відмову в щепленні проти коронавірусу. Виявилося, що свого часу сертифікат чоловік просто купив. Тоді він і не думав, що колись ковід його ледь не вб'є. Він звернувся до свого знайомого для того, щоб отримати сертифікат про вакцинацію. Цей знайомий пообіцяв йому допомогу, в результаті йому цей сертифікат було надано, після цього він захворів, пройшло там невеликий час. Після того, як він вилікувався, він звернувся до медичного закладу, йому повідомили про те, що він знаходиться в базі даних, як особа, яка вже пройшла вакцинацію. Оприлюднити свої дані чоловік не захотів, утім, як і писати офіційну заяву. Говорити про те, що зараз порушується право цієї людини, не доводиться, якщо тільки він офіційно не звернеться і почне вимагати офіційної перевірки від органів правопорядку. Зробити щеплення людині, яка вже є в реєстрі вакцинованих, неможливо, пояснюють медики. Сімейний лікар може побачити в електронному реєстрі, чи є тут вже вакцина в даного пацієнта, чи він не вакцинований. Інформацію, внесену до бази, лікар підтверджує власним електронним ключем. А робити щеплення повторно підстав немає. Ми бачимо, пацієнт у базі даних щеплений, і ми ніяк не можемо зробити йому більше двох щеплень, які в нього занесені в реєстр. Кожен день до 17:00 всі мобільні бригади звітують в Google формі, заповнюється таблиця Міністерства охорони, йде інформація про проведену кількість доз. Купівля ковідного сертифікату, як і його оформлення, є злочином, і відповісти за нього мають усі причетні. Санкція статті передбачає менш сурове покарання для людей, які використовують ті ж самі довідки. Це, наприклад, або штраф від 850 гривень до обмеження волі до 2 років. Для лікаря, який видав неправдивий документ, санкція статті більш суворіша. Подібними випадками наразі активно займаються кіберполіція разом із МОЗ. Вони констатують, по Україні майже 2000 громадян придбали липові сертифікати, а кримінальних проваджень зареєстровано майже 500. Та справа тут не лише в підробці документів, а в тому, що такі ігри з паперами можуть коштувати життя. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Фізрозчин замість вакцини. У Німеччині почали розслідування проти сімейного лікаря. Його підозрюють у шахрайстві та підробці документів. У прокуратурі кажуть, медик видавав фальшиві сертифікати, а охочим зробити щеплення колов звичайний сольовий розчин. Подробиці скандалу далі у матеріалі Тетяни Логунової. Лікар не приймає через проблеми зі здоров'ям. Таке оголошення нині можна побачити на кабінеті сімейного лікаря в німецькому містечку Вемдінг. Утім, насправді Герхарда Холста тимчасово усунули від роботи поліція та прокуратура. Його підозрюють у махінаціях з вакцинами. Замість препарату проти коронавірусу медик начебто колов сольовий розчин. Ми вирішили публічно назвати ім'я цього лікаря, адже в цій ситуації треба діяти швидко. Серед щеплених у цьому кабінеті можуть бути люди з хронічними хворобами. Вони думають, що захищені, а насправді наражають себе на небезпеку. Скільки пацієнтів могло отримати фізрозчин замість вакцини, достеменно невідомо. Приблизно кілька сотень. До нас надходить багато звернень. Люди запитують, що їм тепер робити. Ми всім відповідаємо, у вас може і не бути вакцинального імунітету, тому наразі дуже важливо дотримуватися дистанції і носити маску з високим ступенем захисту. І це ще не все. За даними прокуратури, лікар ще й видавав фальшиві сертифікати про імунізацію. Біля його кабінету бачили десятки автівок з номерними знаками різних міст. Приїздили навіть із-за кордону.
Медика вже допитала поліція, в його кабінеті провели обшуки. Однак про мотиви лікаря поки що нічого не відомо. Місцеві ЗМІ, щоправда, пишуть, що він був противником вакцинації, прихильником конспірологічних теорій. Наприклад, розповідав охочим зробити щеплення, що вони можуть померти відразу після ін'єкції. Це не перший такий скандал у Німеччині. Навесні всі медіа повідомляли про медсестру із центру імунізації міста Вільгельмсхафен, яка колола фізрощин замість вакцини. Точну кількість щеплених у такий спосіб не встановили й досі. Утім, на повторну ін'єкцію запросили майже 8 тисяч людей. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Понад 200 тисяч французьких підлітків стали жертвами сексуального насилля з боку католицьких священників. Це дані за останні 70 років. Більше про приголомшливі результати у сюжеті Олени Абрамович. Олів'є було 13, коли над ним поглумився священник. Два роки тому французький суд визнав того священнослужителя винним. Було таке, і мого кривдника засудили, але є й інші жертви, і 9 із 10 із них уже не можуть звернутися по допомогу до системи цивільного правосуддя, бо сталося це надто давно. Кількість тих, хто став жертвами священнослужителів у Франції, днями оприлюднила незалежна слідча комісія. Інформацію збирали 3 роки із церковних архівів, звітів поліції та свідчень жертв. Аналізували період, починаючи з 1950 року і до сьогодення. Висновки шокували французів. Йдеться про понад 200 тисяч хлопчиків підліткового віку. Це як землетрус, цунамі, і це справді треба сприймати як стихійне лихо, бо якщо глянути на цифри, це надто страшно, тож цього більше ніхто не може заперечувати ні в католицькій церкві, ні в суспільстві. Проблему десятиліттями замовчували, бо в церкві не прийнято доносити на своїх. Парафіяни не звикли суперечити духовникам, вустами яких, на їхню думку, промовляє Господь, пояснили слідчі комісії. Свідчення їм надали 2700 жертв. Ще тисячі таких було ідентифіковано в архівах. Важливо розуміти, що до початку 2000-х планувала глибока, тотальна і навіть жорстока байдужість до жертв. І тривало це роками. Їм не вірили, їх не чули. А коли вислуховували, то вважалося, що вони, можливо, сприяли тому, що з ними сталося. Слідство виявило, що всередині католицької церкви на різних рівнях було відомо про це явище. Проблему ретельно замовчували, щоб не підірвати авторитет церкви. Тепер, щоб відновити довіру, католицтво слід переглянути підхід до викладання на такі теми, як сексуальність, слухняність та святість духовенства, порадила слідча комісія. Жодна культура не змогла зупинити цю церкву від скоєння злочинів проти дітей у величезній кількості. Маю на увазі дітей віком від 7 до 10 років. Це приховували організовано, тому цей звіт важливий для гуманності й уявлення про те, що таке людська гідність і повага до життя. Публічні вибачення вже висловили кілька французьких високих священнослужителів. Папа Римський Франциск помолився за жертв насильства і висловив їм свої співчуття. Я хочу висловити свій смуток, свою скорботу за перенесену жертвами травму, а також свій сором, наш сором, мій сором за те, що церква так довго не здатна була поставити їх у центрі своїх проблем. Понтифік висловив підтримку католицькій церкві Франції і водночас закликав її взяти на себе відповідальність за оприлюднені злочини, визнати, що урок засвоїла, і стати знову місцем безпеки для кожного. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». А Франція погрожує припинити електропостачання до Великої Британії. Країни не можуть поділити між собою рибу у Ла-Манші. Чому Париж звинувачує Лондон у недотриманні угод? Та чи залишиться столиця Сполученого Королівства без світла, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. У французькому порту Гранвіль робота кипить. Рибалки розвантажують вранішній вилов. Щоправда, масштаби здобичі зовсім не такі, як їм хотілося б. Більшості місцевих риболовів заборонено потикатися в британські води. Працювати доводиться лише біля французького берегу. У цих водах я пропрацював 15 років і лише в останні 2 трохи менше перебував у британській акваторії. Але британці поновлюють дозвіл лише тим, хто постійно рибалив у їхніх водах останні роки. Тож я лишився без ліцензії.
Жан-Люк не єдиний, кому відмовили в продовженні ліцензії. За умовами Брекзиту, Лондон обіцяв допускати до своєї акваторії всі судна, які мали на це право з 2012 року. Але на практиці від рибалок вимагають численні документи, які мали б довести, що вони справді працювали в британських водах. І часто таких паперів просто немає. Велика Британія не поважає власного підпису під угодою. Місяць за місяцем рибалкам представляють нові умови видачі ліцензій. Відмовляють у наданні інформації безпричинно. Затягують видачу дозволів. І я спокійно, але впевнено заявляю, це ставлення неприйнятне і такого порушення терпіти не можна. Париж уже готує удар у відповідь. Британії можуть просто вимкнути електрику. Сполучене Королівство дуже залежить від постачання електроенергії з французьких АЕС. Щоправда, для такого радикального кроку потрібна буде згода усього Євросоюзу. А от вимкнути світло рибальському острову Джерсі простіше. Саме тут міститься британський центр видачі ліцензій. Угода з Брекситу доволі упереджена, адже іноземні флоти отримують право рибалити в наших водах на 20 мільйонів євро щороку, а ми з того нічого не маємо. Як наслідок, лише третина французьких суден повернулася в британські води після Брекситу. Утім, Великій Британії абсолютно невигідно сваритися із Францією та Євросоюзом, адже в угоді з Брекзиту чітко прописаний зв'язок між правами для рибалок та доступом до газової і електромережі ЄС. І, схоже, терпіння Парижа вже вичерпалося. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Ці нові гойдалки на європейських біржах спричинили газові проблеми і в Україні. Напередодні ми розповідали про відключення лікарні у Херсоні. А тепер про можливі перебої для бюджетних установ заговорили і в Одесі. Тож, хто саме ризикує залишитися без газу? Про це в нашому наступному матеріалі. Чимало бюджетних установ в Україні мають закуповувати газ через тендер, тобто фактично на біржі. А постачальники орієнтуються на європейські хаби, на яких ціни б'ють історичні рекорди. Експерти кажуть, влада мала б заздалегідь підготувати резервні запаси. Мені здається, що це питання треба було ще обговорювати в серпні місяці, навіть не на початку жовтня, а в серпні, коли було зрозуміло, що ціна вже рухається в сторону таких високих показників. Тож, попри підписаний меморандум, проблеми уже виникають. Це Одеський національний університет. Студентам повідомили, у гуртожитках на кухнях можуть не працювати газові плити. Бо ВИШ, купуючи газ, запропонував ціну, на яку не погодилися постачальники. Тож тендер не відбувся. А днями планують провести новий, підвищивши розцінки. На сьогоднішній момент важливо підкреслити те, що газ все-таки в університеті є. Відключення не відбулося. І ми надіємося, що в тих зазначених термінах, які нам повідомила адміністрація, відключення не відбудеться. В опозиції це називають першим дзвінком і прогнозують масові відключення газу. Я вважаю, що причина от тому кризису, який зараз надвигається на всіх нас, на бюджетні організації, на населення, це в будь-якому випадку скажеться на населенні, на промисловість, вкроється в абсолютно недальновидній політики українських властей. Тому що вмісто того, щоб руководствуватися економічними інтересами нашої країни, заключить нормальні договори, довгострочні, по нормальній, приємлімій ціні. Ми гралися в політику і сьогодні отримали ціни просто заоблачні. Або ми не знали, що така ситуація складеться. Або ми не знали, що за 30 гривень ніхто не зможе купити цей газ. Ні, ми знали, але непрофесіональна і непослідовательна політика веде до того, що у нас бюджетні і державні учреждення будуть знаходитися в крайне складній ситуації. Дай Бог, щоб зима була тепла, дай Бог, щоб осінь була тепла. Сьогодні от така от політика, ми починаємо з задніми числами намагатися вирішити проблему, яка вже наступила вчора. Минулого тижня уряд, Нафтогаз та міські органи влади підписали меморандум, за яким ціна на газ для бюджетних установ в опалювальний сезон становитиме 13,5 гривень за куб. Утім, навіть така вартість може стати великим тягарем для громад. Хоча в уряді обіцяють субвенції, залишається питання, де держава візьме на це додаткові десятки мільярдів гривень. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Активність вулкана Кумбре-В'єха на Іспанських Канарах посилюється. Потоки лави поглинають усе на своєму шляху. Лише сьогодні знищені щонайменше 4 житлові будинки. Як острів'яни потерпають від найгіршої катастрофи за останні десятиліття та де шукають притулку, розкаже наша Марина Біленька.
Вже близько місяця 80-річна Маргарита та її 90-річний чоловік Луїс спостерігають за виверженням кумбрев'єхи з палуби свого човна, який став їхньою тимчасовою домівкою після того, як з кратера здійнявся стовп попелу. Приїхала поліція і наказала нам евакуюватися тієї ж миті. Ми поїхали з ними, нічого не встигли з собою узяти. Коли прибули в притулок, нам сказали, що сталася помилка і нам треба в інше місто, у будівлю футбольного клубу. Вирішили нікуди не їхати. Я згадав про свого старого човника і ось ми тут. Нині подружжя дрейфує в районі портового містечка Тасакорте, що на західному узбережжі Канарського острова Пальма. І хоча вони на воді, все ще бояться стати жертвами виверження. Якби потік магми був один і вона блилася за однією траєкторією, то ми б могли передбачити, які місця оминати. Але це не про кумбрев'єху. Тут кілька потоків, а ще вибухи і коливання. Нова тріщина може утворитися будь-де. Тим часом активність вулкану посилюється. Протягом дня Національний геологічний інститут Іспанії зафіксував на острові серію з 37 землетрусів. Найпотужніші коливання магнітудою 4,1. Не перестає вивергатися й магма. Вночі лавові річки сягнули селища Калехон-де-Лагата і знищили там щонайменше 4 будинки. Хосе Роберто втратив землю, яка передавалася у його родині від покоління до покоління. Ми тут постійно страждаємо. Я втратив угіддя, які мені лишив мій тато. На острові постійно гримить, осідає попіл. Це ніколи не закінчується. За 21 день виверження на острові без даху над головою лишилися більше тисячі сімей. Знищені також школи, церкви і лікарні. Спустошені понад 480 гектарів родючої землі. Для порівняння, таку загальну площу мають понад 600 футбольних полів. Стихія завдала колосальних збитків. За попередніми підрахунками місцевої влади, йдеться про щонайменше 87 мільйонів євро. Вулканічний попіл вкриває бананові плантації, чий врожай становить 50% економіки острова. Страждають і білосніжні солончаки, де після активності кумбрев'єхи зіпсувалися 200 тонн солі. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. А на Буковині відсвяткували 400-річчя Хотинської битви. Саме після цієї баталії українське козацтво заявило про себе на всю Європу. Біля знаменитої Хотинської фортеці історичні реконструктори відтворили епізод воєнних дій. Більше бачив наш Іван Сірецький. Рівно 400 років тому під стінами Хотинської фортеці завершилась тривала війна між польською та турецькою арміями, а вирішальне значення у битві відіграло 45-тисячне козацьке військо. Події початку 17 століття у своїй постановці відтворили чернівецькі театрали. Назару Кавуличу дісталась головна роль – гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Він йшов з військом попереду, він брав активну участь в бойових діях. І оце перше, що привабило до нього. На святкування до Чернівецької області планували приїхати делегації з Туреччини, Литви, Молдови, Румунії та Польщі. Проте через пандемію коронавірусу завітали лише поляки. Результат Хотинської битви вони коментують коротко. Дуже добре. Також запросили історичних реконструкторів з Києва. Під стінами замку вони розгорнули автентичний табір. Там відтворили побут як козаків, так і турків. Пан Святослав демонструє однострій офіцера Яничарського корпусу. Особливу роль відігравав головний убір. Оцей золочений футляр, він називається юнлук, це футляр для ложки, тому що харчі мали принципово, в тому числі ідеологічне значення колись для яничарського корпусу. Чоловік каже, роль противника козаків дискомфорту йому не приносить. Навпаки, дуже цікаво, тому що яскраві супротивники у нас були, вони були потужні. І те, що в свій час козаки Сагайдачного дали доволі таки достойну їм відсіч, надавали тоді яничарам, це, ну, що ж тут, нема чого, так сказати, цуратися. Хоча б приблизно відтворити Хотинську битву у наш час нереально, кажуть реконструктори. Адже у подіях 400-річної давнини брали участь понад 250 тисяч військових. Сьогодні ж 70 осіб продемонстрували зіткнення підрозділів польсько-козацької та турецько-татарської армії. Війна була досить жорстока. І головна, ну, насправді вона не виявила такого переможця. Просто османи вже не могли. Вони зрозуміли, що вони не візьмуть ці позиції і відмовилися від цієї ідеї. Зрештою, сторони підписали мирну угоду, а найбільше значення битва під Хотином мала для української історії.
По-перше, це визнання ролі козацтва, яка без сумніву не пересічна в цій битві. Це визнання ролі в досягненні перемоги видатного полководця, який мав не тільки локальне значення для Козаччини, Петра Сагайдачна, а й одного з найкращих полководців Речі Посполитої. Головне – дати можливість нашим глядачам і нашим українцям подивитися і зсередини відчути, які були події, які були принципово важливі для нашої історії. Історичне свято у Хотині триватиме і в неділю. Зокрема, відбудеться смолоскипна хода реконструкторів від фортеці до міста, вогняне шоу, фестиваль повітряних зміїв та концерт за участю відомих українських гуртів. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. На цьому у мене все. Більше інформації традиційно на нашому сайті подробності.ua. Завтра не пропустіть подробиці тижня з Олексієм Ліхманом, а я бажаю усім гарного вечора і до зустрічі.